Начальник штабу батальйону територіальної оборони Шепетівського району Олександр Безтелесний розповідає, кожна об'єднана територіальна громада може мати добровольче формування територіальної оборони. Добровольче формування хоч в кожному ОТГ, в залежності від їхнього людського та матеріального ресурсу, тому що забезпечення підготовки в мирний час цих добровольців покладається на плечі як і державного бюджету, але в межах видатків, і на плечі органів місцевого самоврядування. Минулого тижня добровольче формування тероборони, яке під час виконання бойових завдань контролювалося міською радою, пропонував створити у Славуті спеціаліст з питань територіальної оборони виконавчого комітету Нетішинської міської ради Петро Скиба. За його словами, депутати на сесії не підтримали це звернення. Саме для того, щоб упорядкувати все, щоб на території громади було одне формування, командир військової частини буде здійснювати керівництво, стоїть питання – як це буде здійснено? Як буде командир військової частини територіальної оборони здійснювати управління цими добровольчими формуваннями в межах, наприклад, Шепетівського району, коли він буде, наприклад, передислокований в Чернівецьку, Рівненську, Волинську, Житомирську область? Олександр Безтелесний каже, відповідати за створення добровольчого формування не можуть керівники об'єднаних територіальних громад. На цій сесії було розглянуто питання на те, щоб відповідальність за створення добровольчої територіальної громади формування було покладено на керівників Славутської об'єднаної територіальної громади, що не відповідає законним вимогам, які наразі діють, відповідно до закону про національний спротив та постанов Кабінету міністрів. Славутський міський голова Василь Сидор розповідає, ініціювати створення тероборони мають добровольці. Сьогодні вони збиралися у Славуті та висунули кандидата на посаду командира. Ініціативна група з 5 чоловік, значить, запрошує керівника з оборони, в даному випадку керівник Шепетівський, запрошує представників органів місцевого самоврядування, складають протокол, визначають командира і продають ці документи, 2 екземпляри міській раді, один собі. Штаб проводить відповідну перевірку цієї людини на командира, призначається керівник, а далі вже формується, значить, члени територіальної оборони. Олександр Безтелесний розповідає, за діяльність добровольчого формування відповідає його керівник. За діяльність повністю відповідає керівник добровольчого формування, якщо він буде погоджений. Тобто після перевірки його відбувається погодження керівника на цю посаду через призначення від командування сил територіальної оборони в місті Києві і з погодження командувача сил спеціальних операцій. І підпорядковуватись тільки командиру військової частини за територіальним принципом частини сил територіальної оборони. Як розповів Василь Сидор, в суботу військові проводитимуть заняття для потенційних членів територіальної оборони. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.